Всі бюлетні отримали люди, які працюють за столами, і комісія, яка піде для голосування за місцем перебування виборців. Далі сейф пустий, ми його звільнили, як того вимагає закон про вибори президента України. Дільниця номер 480-841 знаходиться в Інгульському районі на базі Биколаївської загальноосвітньої школи номер 28. Тут розмістили 5 столів, відповідно до адрес виборця. За виборчим процесом слідкують семеро спостерігачів. 18-річний студент-політолог Захарія Лозьбін – один з них. Ми тут наблюдаємо за тим, щоб не було фальсифікації. Нам заздалегідь надано список тих фальсифікацій, які зазвичай відбуваються. І ми наблюдаємо, щоб не було ознак жодної з них. Станом на 9.45 не було зафіксовано жодних порушень. Проголосувала за свого кандидата 35-річна Анастасія Горух. Прийшла на дільницю з 5-річним сином Максимом. В общем, говоримо, хто нам буде за нас. Загалом розповідаємо йому, хто буде за нас говорити перед усіма країнами, хто буде нами керувати ці 5 років. На цій дільниці голосує і миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Мені важче, а може і легше робити свій вибір, бо я знаю багато чого, чого пересічний громадянин не знає, а просто не має часу цього дізнатися про те, що відбувається в країні, про те, що відбувається з місцевими бюджетами, про те, що як змінилась країна за останній час і взагалі все, що відбувається, всі процеси, з якими я працюю. На підвіконні стоять 3 маленькі перевернуті виборчі скриньки. Вони призначені для голосування за місцем перебування. Формують такий витяг із списку. Цей весь список дається комісії, яка потім о 2-й годині, ми кидаємо 2-й контрольний лист з позначкою часу, дільниці, хто поїде разом з міліціонером, вони поїдуть і проведуть голосування у тих виборців, які за місцем перебування. Є люди, яким 90 років, 89, вони не здатні пересуватися. За місцем перебування поїдуть 3 члени комісії. В скриньку опустять 2-й контрольний бюлетень та зафіксують час. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.